Перетина в трамвайній колії в недозволеному місті. Інцидент стався о 9-й вечора 27 грудня на площі Дерев'янка. У комунальному підприємстві «Одесміськелектротранс» повідомили, що чоловік перебігав трамвайні рейки, не втримався на ногах та потрапив під передню частину вагону 10-го трамваю. У результаті ДТП чоловік зазнав серйозних ушкоджень і був доправлений до лікарні.